От, наприклад, в четвер відбувся один штурм противника біля Роботиного із напрямку села Вербове на Малу Токмачку. Він був відбитий, втрати позицій не допущено. Росіяни і надалі атакують невеликими піхотними групами без використання бронетехніки. Ну, швидше це схоже на промацування нашої оборони. Є підстави говорити про так званий геноцид зенітних ракетних комплексів противника. Це ЗРК «Бук-М1» та «Бук-М3», сучасний модернізований ЗРК «Тор», а також ЗРК «Оса». Вони були знищені в районі села Запоріжжя, не обласного центру, звичайно, а села на окупованій території на Оріхівському напрямку, це що стосується «Бук-М3». Буки М1 були знищені в районі населених пунктів Українське, це Гуляйпільський напрямок, а також Старобогданівка, Зелений Гай і Тор знищений у районі Трудолюбимівки, це Васильівський район.